Свято Пасхи наближається. Цьогоріч великодній кошик обійдеться кар'янам дорожче, ніж минулого року. Самі люди кажуть, здебільшого ціни зросли на молочку та яйця. Що ж із м'ясними виробами та самими пасхами, ідемо дізнаватися. Центральний ринок Мукачева переповнений людьми. До Великодня лічені дні, а тому кожен намагається придбати все необхідне. Люди кажуть, помітили, що ціни зросли, проте не надто відчутно. Незначно, але зросли. Ну що робити? Бачите, інфляція, гривня втрачає свою вартість, зато й ростуть ціни. Ну як вам казати, я би не сказала, що дуже зросли ціни. Вроді не дуже зросли. То, що я купляла, воно як було, то трішки. Трошечки є, але незначне, такого сильного, як очікували деякі люди, ні. Все нормально, готуємося до свята. Дехто ж каже, що найвідчутніше ціни стрибнули саме на молочку. Ріст цін відчувся дуже багато, наприклад, навіть великодній кошик молочка досить подорожчала. І, може, в зв'язку з святами вони ціни штучно підняли, але є так відчутно. Підприємці кажуть, що поки ціни не піднімали, кілограм якого сира, як був 50 гривень, поки так і залишається. 50 гривень кілограм творога. Я би не сказала, що поки що ще не подорожчали. Хоча, може, за декілька днів і буде дорожче. Ціна яєць, кажуть продавці, зросла на 10 копійок, проте з прийдешнім святом це не пов'язано, а от покупців значно побільшало. Піднялись на 10 копійок, ну не в зв'язку з праздниками, то все зв'язано. То зв'язано з тим, що фабрика так уже дає, немає на фабрики, навіть от білих немає. А скільки коштують яйця зараз? 2,80. Ціни на м'ясні вироби теж зросли, проте підприємці кажуть, не набагато. Розуміючи, не кожен фінансово може собі дозволити кілограм м'яса, а покупців втрачати не хочеться. Подорожало приблизно за купочна ціна на 5 гривень, 5-6 гривень, але це по цілій Україні. Але в нас ще й роздрібна ціна однакова, як була. Ще одержуємо ціну, бо розуміємо, що люди не дуже добре маються, та ще держимо так ціну. Люди більше беруть. Набагато більше. Це копченості, ковбаси, шовдорі домашні і м'ясо. М'ясо беруть, свинину беруть. І на десерт – основний інгредієнт вашого великоднього кошика – пасха. За пасху в середньому віддасте 35 гривень. Незалежно від того, солодка вона чи ні. Ціна хіба що може залежати від її розміру. Чому саме ці продукти освячують на Великдень, розповів нам єпископ Ужгородський та Закарпатський Варсонофій. Пасха – це хліб, спеціально випечений до цього великого дня, який символізує собою воскреслого Сина Божого. Звичайно, мають бути також писанки і крашенки, як символ тієї події, коли Марія Магдалина, прийшовши до Пілата, сповістила йому про те, що Христос воскрес, і він засумнівався. І сказав, що швидше яйце, це яке ти мені принесла, почервоніє, ніж Христос воскрес. І в цей момент яйце, власне, і почервоніло. І від того часу ми, згадуючи цю подію, кладемо наші писаночки, крашенки в наш великодній кошик. По уставу, по традиції, також має обов'язково бути сіль для освячення, сир. А взагалі не так важливо, які продукти ви покладете до кошика, як те, що ви духовно зустрінете Воскресіння Христове.